Друзьяшки, привет! Вот сейчас непланово решил блог записать. И я его буду писать сегодня на украинском языке. Потому что мы живем в Украине все-таки. Но извините, если вы не знаете украинский язык. Ну это ваши проблемы. Значит, надо учить. Кто смотрит меня? Украинцы. Россияне, румыны, молдаваны. У меня будет блог и на румынском языке, и на молдавском языке. Хотя одно и то же. Бо я уже, ну, я в прямом эфире, можно так сказать. Вы бачили мои попередние видео. Я так еще вчуся режиссером бути, ну, как склепать видео. Так, от я зараз хотів показати своєму українцеві наш Дністер мальовничий. Отак от рішив з ним пройтись, так не впланово, не заплановано. Ось, які у нас, я так от сидів і задумався, які у нас, ну, гарні місця на, в Україні. Чому ми так не ставимося до нашої землі так, ну, говорю так стандартно, як патріот. Хоча я не патріот, але я люблю, бо я живу тут. І хочу, щоб мій син жив тут. Не їхав десь там в Європу мити туалети. Я знаю, всі у нас з мого села, пів села поїхало. І бачу, навіть в цьому селі багато людей поїхало. Чому так? У нас дуже гарні місця, я вам скажу. Дуже мальовничі місця. У нас Карпати рядом. Навіть від Чернівців 80 кілометрів є прутяті каміння. Такі величезні гори. Прикиньте, цілих 150 кілометрів від нас Говерла, від Чернівців. А спитати в Чернівцях, хто там був, що? Всім до Феніки, я навіть не знаю, як сказати це в українській. По фігу. Чому ми не любимо цю землю? Не розумію. Да, Дениска, да. Я от сьогодні на Дністрі, нашому мальовничому. Тут така тишина, чуєте? Пташки співають. Жаби квакають. Лезай давай. Дениска, Дениска. Ой. По дорозі сюди у мене було дуже багато думок, але зараз все вилетіло з голови. Хотів своєму синові показати, от Дністер, гарні місця, от, от ось які у нас каньйони тут, бачите, які величезні, там пропасть прямо вниз, так, от, зараз я вам будемо проходити через українське село, я вам покажу, в якому стані воно, а висновки робіть самі, чому так ми, ну, любимо цю нашу землю, але так її не поважаємо. Я не розумію, чому. Ліси вирубаємо,
гадим повсюду, мусора куча. Чому, я не розумію. Короче, дорогі друзі, я вам... Вася, якщо ти мене бачиш, дякую тобі за руль. Офігезно вийшло. Молодець. Дивись, все тримає, все рулює. Все, Вася, тобі дякую і привіт. А ми їдемо далі. Внедорожник. У нас такий, розовий лімузин. У кого є? Тільки у мене і у Майкла Джексона. Ви знаєте, з якого це фільму, да? Вислів. От такий от у нас Дениска. О, не лімузин. Розовий котелок. Тільки у мене і у Майкла Джексона. Ось. От такий розовий котелок. Дивіться. Да! Мались, да? Дениска? Гризеш зелені ці штучки? Ти гониш. Малий, будеш срати далі, чим бачити. Все. Отак, дорогі друзі, їдемо по полю. Дивіться, яке у нас поле пшениці. Колись при Союзі казали, що у нас була аграрна країна на першому місці. І це є факт, бо я зустрів людей з... ну, знайомих, які їхали в Італію, і там їм люди старші 60 років казали, що коли був проклятий Союз, то Україна кормила Європу. Тому що вона була одна з перших місць по аграрії, аграрна країна. А зараз, я знаю, колись ми показували всім кулак, а зараз ми всім показуємо фігу. Або нам показує фігу. Ну, не знаю, чому так. От дивіться, які гарні поля пшениці. От дивіться, які у нас гарні поля пшениці. Повсюду пшениця, бачите? І мак. Мак. Один мак. До речі, про мак. Ви знали, що в Європі в старовині мак одягали проститутки? Що знали, що вони, ну, мають червоні дні? І щоб до них не лізли. Ну, я так читав в інтернеті. А зараз хоч знає, от всі одягають мак, хоч знає, чому треба одягати мак на 8 число? Тому що в Європі кажуть, що після війни, після багато жертв там на полях війни, після багато крові там, виходить, що на тому місці росли маки, маки, знаєте? І от європейці ставлять знак скорбі, знак, не знаю, для них це не перемога. Не розумію, чому так. Для нас це перемога. Мак. Це просто мак. А для мене це мак, це просто мак. Для мене є 9 травня, День перемоги. І все. У нас дуже гарні місця, дуже мальовничі. Треба не сидіти на дивані, треба виходити на вулицю, дихати свіжим повітрям. Милуватися краєвидами. Ось, дивіться, які краєвиди. Просто виходьте. Не в інтернеті сидіти, от як зараз я в телефоні сижу. Це от, записується.
Але можете просто відео подивитися і все, більше просто лишіть телефони, виходьте на двір, виходьте на вулицю, виходьте на природу. Але виходячи на природу, віддихаючи, не мусорте. Я вас ще раз, я вас благаю, не мусорте, люди. Ну як так? От пішов помусорив на то місце, а другий раз приїхав віддихати. Ой, скільки тут мусору, куди ми котимося? Почни, якщо так говорить, почни з себе, прибирай за собою мусор, просто прибирай за собою мусор. От я планую в майбутньому поїхати, я поїду багато інтересних місць. Я вам покажу, як, простенько, просто, коли ви все плануєте, просто мусорний мішок покласти в біля основного, там, де це має бути, і просто прибрати мусор за собою. Я вас прошу. Хорошо? Все.